це буде ця праця буде центр територіальної оборони, де у нас всі очі зможуть записуватись, і ми будемо допомагати Збройним силам України посилити цю роботу. Якщо він запрацює якісно і буде дійсно ефективним, то ми будемо відкривати такі центри і в районах, а потім будемо йти далі і відкривати їх кошовими, тому що район, державна адміністрація, громади можуть допомогти в комплектуванні резервістів наших Збройних сил України і територіальної оборони.